можна до слова сказати? Гірко, сумно, помстимося, обіцяю, присягаю. Будь ласка, друзі, підходьте, прощайтесь, велике прохання, коридорчик зробіть, я вас попрошу, журналістів, будь ласка, трошечки розійдіться, щоб люди могли проходити, коли попрощалися. Будь ласка, друзі, підходьте, прощайтесь, зберіть квіти, кладемо на столик. Підходьте, будь ласка, друзі, прощайтесь, спускайте миру. І попрошу, друзі, у нас дуже багато людей. Будь ласка, друзі, у нас весь Майдан, всі, хто прийшли попрощатися. Тому я прошу, будь ласка, хто попрощався. Thank you.